Україна та Йорданія – паралельні світи. Однак в житті нашої землячки Тетяни ці паралелі перетнулися. Мене звати Таня. І ще зовсім недавно я жила у найкомфортнішому місті України – у Вінниці. Чоловік Тетяни – йорданець з українським дипломом лікаря. Після навчання він планував проходити інтернатуру в Україні. Однак це виявилося занадто дорогим задоволенням для іноземця. Чоловік мені не міг працювати, тому що ліцензію йому без інтернатури видати не могли. Інтернатура в Україні платна і дуже-дуже дорога. Саме тому ми переїхали до Йорданії. Сьогодні чоловік Тетяни проходить інтернатуру в Йорданії, а Тетяна звикає до життя на його батьківщині. І просто зараз вона розкаже про це. Чому в Йорданії не заведено влаштовувати звичні українцям застілля? Чому йорданський чоловік не може переночувати у батьківському домі своєї дружини? І чому під час карантину в країні не працювали продуктові магазини? Йорданія – переважно мусульманська країна, і Тетяна була до цього готова. Жити за законами Корану дівчина почала ще в Україні. Мені подобається тутешній побут, адже всі традиції тісно пов'язані з ісламом. І я їх розумію, тому що я вже була мусульманкою, коли виходила заміж за свого арабського принца. Зі своїм арабським принцем та двома донечками Тетяна живе в домі своїх свекрів. Але це не про дві господині на одній кухні. Тут в кожного своя окрема територія. У нашому будинку проживають батьки мого чоловіка та п'ятеро їх синів. У кожного своя окрема квартира. Також є три донечки, але всі вони живуть окремо. Ось така у них неухильна традиція. Якщо ти дівчина, ти йдеш жити у помешкання свого чоловіка. І якщо його батьки не збудували подібний будинок сімейного типу, тоді вони орендують квартиру. Ну а жити у приймах або у невістках тут зовсім не прийнято. Навіть не прийнято зятю переночувати в домі батьків своєї дружини. Будинки часто будують так, аби онуки з правнуками могли їх добудувати і вже жити там своїми родинами. Зверніть увагу, що на даху є арматура і колони незавершеного будівництва. Це спеціально робиться, так би мовити, для наступних поколінь. Для того, щоб споруда міцно трималася, фундаменти закопують дуже-дуже глибоко. Саме тому утворюється такий перший поверх, ну, майже у цоколь. Йорданські будинки відрізняються від українських не лише зовні, а й зсередини. Чим? Функцією кімнат. Наприклад, в українських домівках є універсальна вітальня, де і телевізор подивитися можна, і чаю з гостями попити. В йорданських ці функції розділені між двома різними кімнатами. Якщо ми дуже близькі родичі, то ми вже ж заходимо у середню кімнату, яка називається салон, де є телевізор. Ну і, в принципі, родина проводить весь час у такій кімнаті. Ну, а якщо ми гості, то ми повертаємо наліво і потрапляємо у найкращу кімнату, яка так і називається «Горфа Додюф» – кімната для гостей. Традиції посиденьок з гостями в Йорданії теж різняться з українськими. Якщо ми можемо і на просто каву, і на вечерю з 12 страв людей покликати, то для йорданців можливий лише перший варіант. Гостей чистують кавою, і в святкові дні вона обов'язково заварена з кардамоном. Саме така у нас кава зараз знаходиться у термосі. Наливають лівою рукою у праву, для того, щоб гостю подавати правою рукою. Нечемно подавати лівою. Катріш. Афаталь. Шукран. Пригощають цукерками, ну а якщо приходять гості, приносять з собою солодощі, то також цими солодощами. А взагалі не прийнято, так як на Україні, застеляти столи у три поверхи. Це все недоречно. Йорданію, як і весь світ, не оминув коронавірус. Ті, хто вважають, що український карантин є або був занадто суворим, зараз, скоріш за все, змінять свою думку. Навіть аптеки, продуктові магазини ввели комендантську годину, причому комендантська година була з 6 вечора. В 6 вечора лунала сирена, і можна було виходити з будинків лише в 10 ранку. На роботу їздити лише по пропускам, рукавички, маски,
обов'язково. Я знімала відео і якраз пролунала сирена, яка сповіщає про початок комендантської години. І от зараз лунає голос поліцейського у динамік, щоб усі йшли по домам. Вже сьогодні Йорданія, так само як і Україна, потроху повертає до карантинне життя. Щоправда, кордони відкривати не поспішає. Останні дні зовсім немає сирени. В принципі, людям вже дозволено пересуватися в сусідні міста і на машинах, і так далі. Регулярних рейсових перельотів ще немає, тому, скоріш за все, у цьому році ми не потрапимо в гості до рідних та близьких. Застілля на широку ногу, ділити одну кухню зі свекрухою та зібрати гостей в універсальній вітальні. Все це таке звичне для нас і неприйнятне для йорданців. Можливо, хтось і не зміг би перевернути своє життя з ніг на голову, змиритися з чужими традиціями. Однак українці Тетяні це не просто вдалося. Вона із задоволенням пізнає нову сторінку свого життя. Я дякую телеканалу ICTV за таку прекрасну можливість передати привіт з далекої Йорданії, а також показати, що у нас дійсно все добре.